Генеральна прокуратура допитає оточення Петра Порошенка. Мова йде про колишнього очільника адміністрації президента Бориса Лошкіна, його заступника Олексія Філатова та екс керівника Нацбанку Валерію Гонтареву. Повістки опублікували на сайті ГПУ. Допитуватимуть усіх трьох у статусі підозрюваних у справі олігарха втікача. Сергія Курченка слідчі інкримінують гонтереві розкрадання і сприяння олігарху. А Філатова і Лошкіна підозрюють у легалізації незаконних доходів. Допит в гпу призначили на 25 квітня. А колишня очільниця Нацбанку вже заявила, що вона не збирається приходити. Мовляв, нехай слідчі приїздять у Лондон, де вона зараз мешкає.